Це будинок номер 15 на вулиці В'ячеслава Чорновола у Чернігові. Його мешканка Ірина показує, який вигляд він має всередині. Дивіться. Отак воно все розбито. Там он все випадає. У березні 2022 року цей будинок був пошкоджений внаслідок російського авіабомбардування. Зі слів прокурора Кирила Пугачова, військові РФ скинули на житловий масив щонайменше 6 авіаційних бомб, ймовірно, ФАП-500. Два під'їзди будинку не підлягають відновленню. А в трьох інших, за словами представниці міського управління житлово-комунального господарства Тетяни Корж, у 2022 році почали ремонт. Спочатку в рамках аварійно-відновлювальних робіт закрили пошкоджені внутрішні та зовнішні стіни. Пошкоджені балкони було укріплено або відбудовано, а також було проведено ремонт системи опалення. На ці роботи було витрачено близько 300 тисяч гривень. Робили балкони, десь міняли, в деяких квартирах міняли плити, і в деяких квартирах просто замазували штукатуркою, я не знаю чим. Але от там навіть видно, от на 8-му поверсі дирки є. Тетяна Корж каже, тоді ж у 3-му та 4-му під'їздах модернізували ліфти. У 5-му це зробили ще 2021 року. Це означає, що практично все було замінено. Лебідки, шафи керування, кабіни, двері шахт. Від попередніх ліфтів залишились буквально направляючі та противаги. Було встановлено шафи керування, які дозволяють при відключенні електроенергії ліфту доїхати до найближчого поверху, відкрити двері, і люди можуть безпечно вийти. На це управління ЖКГ витратило понад 3 мільйони гривень. Мешканка будинку Ірина говорить, у звіті про виконання детального обстеження трьох під'їздів вказано, що вони непридатні для нормальної експлуатації та потребують капітального ремонту. Капітального ремонту, навіть мінімального ремонту, ми взагалі не бачимо. Спочатку ми зверталися до ЖЕКу, щоб він нам зробив ремонт. На що ЖЕК? Управління ЖКХ і ЖЕК надіслав нам відповідь, що на рахунку будинку немає коштів, хоча мешканці кошти платять. Зі слів начальника комунального підприємства «Новозаводське» Олександра Антонова, зараз на рахунку цього будинку не вистачає грошей. На сьогоднішній день з побудинкового обліку, який 16-го року впроваджений міською радою, на цьому будинку перевиконання робіт на 50 тисяч. Тому ми зачекаємо, поки накопичаться гроші, виконуємо ці обов'язкові роботи. Планово ми плануємо це в 2025 році. Це косметичні роботи, не кардинальні. Депутатка міської ради Марина Семененко направила звернення до Чернігівської окружної прокуратури про те, що службові особи управління ЖКГ, комунального підприємства «Новозаводське» та компанії «Будліфтмонтаж Груп» заволоділи бюджетними коштами під час проведення ремонтних робіт будинку номер 15 на вулиці Чорновола. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження. Дарина Перепечон, Роман Репа, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.